Із 25 травня в Україні планують відкрити дитячі садочки, але з карантинними правилами. Таке рішення цього тижня ухвалив Кабінет міністрів. У МОЗ вже обговорюють рекомендації для роботи дошкільних закладів. Ось основні. Працівникам садочків та дітям будуть вимірювати температуру. Якщо вона перевищує 37,2, не впускатимуть всередину. Усі відвідувачі повинні бути у масках. На вході необхідно обробляти руки антисептиками, дезінфікувати приміщення кожні 2 години, регулярно провітрювати його та робити вологе прибирання. І це ще не весь список. Заборонено використовувати тканинні рушники, м'які іграшки, килими з довгим ворсом, перебувати у вуличному взутті в приміщенні та проводити масові заходи з дітьми із різних груп.